Стратегічна перемога. Трибунал ООН зобов'язав Росію звільнити українських полонених моряків та захоплені поблизу Керченської протоки кораблі. Таке рішення Міжнародний трибунал оголосив 25 травня у Гамбурзі. За нього проголосували 19 суддів. Проти був лише один – російський суддя Колодкін. Росія брати участь у слуханнях відмовилася, тож суд взяв до уваги офіційну позицію Кремля щодо подій в протоці і не знайшов підтвердження російської версії про провокаційну військову операцію України проти Росії. Ми вибрали вірний шлях захисту наших національних інтересів, нашого суверенітету і наших хлопців, які зараз в Москві. Тому я дуже дякую суддям за прийняття такого виваженого рішення щодо звільнення, негайного звільнення наших моряків. І я хочу всіх нас з цим привітати. Торік у листопаді російські силовики обстріляли та захопили в нейтральних водах Чорного моря 3 українські військові кораблі. Усіх 24 членів екіпажу взяли у полон. Україна звернулася до Міжнародного трибуналу щодо подій в Керченській протоці. Збитки від агресії Росії у цьому інциденті оцінили в 260 мільйонів гривень. Українські суди вже надали дозвіл на арешт 15 підозрюваних росіян у цій справі. По суті, позов Міжнародний трибунал розглядатиме пізніше. Зараз він оголосив про тимчасові заходи, ключовий з яких – звільнення моряків. І це рішення є обов'язковим для виконання. Утім, так званий депутат Держдуми від окупованого Криму Руслан Бальбек вже заявив, що воно нічого не значить для Росії і виконувати його не потрібно. Його підтримали і у так званому представництві Криму при президентові Російської Федерації. Зокрема, керівник групи з міжнародно-правових питань Олександр Молохов вважає, що Міжнародний трибунал не мав права розглядати інцидент в Керченській протоці. Українські ж дипломати заявили, що в разі невиконання рішення Росією ініціюватимуть запровадження нового, так званого гамбурзького пакету санкцій проти країни-агресорки.